Коли Україна зможе поновити використання своїх портів, про це ми поговоримо з Андрієм Клименком, керівником моніторингової групи Інституту стратегічних чорноморських досліджень. Добрий вечір, пане Андрію. Добре. Розблокування поставок українського зерна – це зараз топ-завдання не лише для українських, а й для світових політиків. Ми бачимо, що спроби використання альтернативних шляхів, як от через Сулинський канал, про який ми щойно в сюжеті розповіли, особливих успіхів не мають. Які, на вашу думку, взагалі шанси розблокувати наші порти? Ми з березня цього року, коли вперше ми написали про цю проблему, вважаємо, що використання морських шляхів, ну, крім того, про які йшла мова, невеличкий шлях через Дунай на Румунію, більш немає. Це може з'явитися тільки після закінчення війни. Тому це сухопутний шлях. А от вчора вранці вантажне судно з українською кукурудзою, воно прибуло в іспанський порт. Тобто це ні про що не говорить? Можливо, є тут якісь перспективи? Який це взагалі маршрут був? То був маршрут через наші порти на Дунаї, Ізмаїл, Терені. Надалі там перевантажили зерно на баржі, і ці баржі буксирували до порту Констанца, і там ще раз перевантажували на балкер, отой, який прийшов до Іспанії. Тобто це дуже невеликі обсяги, ну, вони не порівнянні. Ми дивимося вже місяць на кожного дня, на величезну чергу, яка стоїть перед входом з Чорного моря до румунського гірла Дуная, біля міста Суліна. Там щодня перебувають близько 100 суден, 50 з яких йдуть до українських річкових портів Ізмаїл-Терені. І причому справа в тому, що на Дунаї є обов'язкова вимога, це лоцманська проводка. В Румунії просто немає такої кількості лоцманів і такої кількості там лоцманських катерів для того, щоб це забезпечити. Тому той показник, що був досягнутий минулого місяця, близько 2 мільйонів тонн, там лише маленька частина була через Дунай, а решта то все був сухопутний шлях. Ми не можемо розраховувати на те, що Росія припинить війну. Жоден індикатор на це не показує. Більш того, ми знаємо, що сьогодні, да, там декілька годин тому, з акваторії Чорного моря і з узбережжя окупованого Криму були в черговий раз обстріляні крилатими ракетами різні регіони України. Тобто Росія не припинить бойових дій на Чорному морі, і тому всі зусилля Туреччини, значить, якось там домовитись з росіянами, вони, ну, з першої секунди, як вони з'явилися, вони були приречені на невдачу, на жаль. А скажіть, поки ми не можемо вивозити своє зерно, Росія активно користується цією ситуацією, викрадає наше і відправляє через наш же, наприклад, Маріупольський порт. Прес-секретарка Білого Дому запевняла, що США працює над тим, щоб запобігти продажу РФ нашого краденого зерна. Як думаєте, як це можна взагалі зробити, запобігти? І чи є хоч якийсь вплив на Росію в цьому питанні? Ну, це досить важко. Чому? 8 років окупації Крима, ми бачимо, як всі ці 8 років, кожного місяця, в портах Криму, через який йде основний експорт зерна і зараз, не тільки кримського з окупованої території, але й того, яке окупанти вивезли з зерносховищ Херсонщини, Запорізької області, вони використовують наразі переважно порти Криму. І справа в тому, що більшість суден, які везуть це зерно, це або сирійські судна, що належать сирійській морській державній адміністрації, або це судна російські. Тобто сирійці вже під всіма санкціями. І Сирія, і фірми, які цим займаються, і навіть кожна з цих суден, які використовуються для перевезення українського зерна, вони всі під санкціями, включно з американськими.
І нічого тут не зробиш, бо немає повноважень таких, щоб, наприклад, військові кораблі НАТО зупиняли їх там або Туреччини, зупиняли їх в Середземному морі. Там вони ходять, як і ходять. Ну, ви зараз сказали про тих, хто продає і про тих, хто перевозить. А ті, хто купує це зерно, можливо, через них можна, на них можна впливати, щоб його не купували? Якщо мова йде про Сирію, то це марна справа. А якщо мова йде про Туреччину або про Єгипет, то я думаю, що цим фірмам, цим компаніям, які здійснюють ці закупівлі та перевезення, було б дуже неприємно потрапити під американські санкції, перш за все. І під європейські також, але більш за все під американські, бо вони всі використовують долар при розрахунках за це зерно. Тому, якщо Сполучені Штати виявлять всі ці фірми і внесуть їх до санкційних списків і заборонять їм будь-які операції з іноземними банками, це вплине на якийсь час, бо вони почнуть розрахунки в рублях через російські банки і через турецькі банки, які наразі там підлаштовуються під таку схему. Ну і крім того, я впевнений, і ми кажемо, коли консультуємо, значить, різні структури по цьому питанню, треба, щоб про це писала світова преса. Вона вже почала писати, вона вже і світові інформаційні агенції і так далі, але це треба говорити. І говорити про Туреччину, бо Туреччина дуже болісно відноситься завжди до своєї бізнесової репутації. Треба чітко сказати Туреччині, що продовження такої ганебної практики це нанесе непоправну шкоду тим турецьким компаніям, які це роблять, і турецькій державі, яка не може навести лад з цим. І ще один момент. Розмінування акваторії Чорного моря. Ми чуємо про це постійно. Але в одному з ваших інтерв'ю ви казали, що ця проблема не найбільша. Механізм розмінування є. От що робити з тими об'єктами, які затопили і створили з них загорожу для наших портів? Зрозуміло, що прибирати цей кордон можна лише після закінчення війни. Але скільки часу це може зайняти? І що це означає? Наші порти не зможуть працювати після розчистки моря, доки не закінчиться ця розчистка? Пару тижнів тому з'явився професійна доповідь Міжнародної морської організації АМО, де йдеться в тому числі про цю проблему. Вони пишуть, ну це фахівці, їм можна довіряти, вони пишуть, що це потребуватиме 3-5 тижнів. Отакі роботи. Я не думаю, що це теж буде дуже складна проблема. Тут головна проблема, щоб перемогти Російську Федерацію, добитися припинення бойових дій, і тоді можна все це зробити. Так, якийсь час потрібно буде супроводжувати морськими міннатральними кораблями всі ці каравани суден, що йдуть через західну частину Чорного моря, але є величезний світовий досвід розмінування морів ще з Другої світової війни і супроводження морськими конвоями комерційних суден. Тобто, я думаю, місяць якийсь займе гострий період, а далі декілька місяців потрібно буде супроводжувати міннатральними кораблями. Зрозуміло. Комерційні суда. Зрозуміло. Я вам дякую за цю розмову. Я нагадаю, що про перспективи наших портів у Чорному морі ми говорили з Андрієм Клименком, керівником моніторингової групи Інституту стратегічних чорноморських досліджень.